Слава Україні, товариство! От зараз зупинюся, вимкну світло в салоні і покажу вам, яка темрява зараз в місті Конотоп. Бачите? Бачите? Оце зараз повсюди око можна виколоти. Вже 20 година 10 хвилин, а ліхтарі не світяться. У фейкової влади міста Конотоп дуже маленькі мізки. Я не буду асоціювати зараз когось з кимось, якимись пернатими, як вони самі себе асоціювали. Але явно не вистачає клепки в голові ні Тетяні Сезон, ні Тарасіку Амельченку, ні Вовчику, як його там, Максимінке, який тільки здатний писати дурнуваті запити і фабрикувати фальшиві статті в газеті Демітка Вітальки Тілегурман. Не вірите? Подивіться, ось. Бачите темрява? Ось перехрестя. Адреса – вулиця Крилова. І перехрестя вулиці Кооперативної. Тільки що їхав по вулиці Клубній. Немає освітлення в Конотопі ніде. А чого ніде? Тому що інтелекта немає у Тетяни Сезон і Омельченка виставити нормально таймер на комп'ютер, який знаходиться в міській раді, щоб вчасно включалася електрика. Ну, звісно, куди ж там їм до цього? Тарас Омельченка не вилазить зараз з ганделиків. В Україні там на задньому дворі постійно у нього там якісь гулянки, танцюльки і море алкоголю. А Таня Сезон перелякана сидить за кордоном поліцейських в себе в хаті разом з Юрою Фішером. Ну що, конотопці? Класно вам. Сиділи по хатам? Мовчали? Не подобався вам Семенихін? Ну тепер маєте. Слава Україні!